У 80-х роках у Китаї почали активно вирубувати бамбукові гаї, будувати електростанції та магістралі. Це спричинило загибель значної кількості великих панд, яким не було де жити і не вистачало їжі. Щоб урятувати тварин, їх почали переселяти в заповідники і навіть ввели смертну кару за вбивство панди. Але ситуація не поліпшувалася. У неволі панди не цікавились одне одними і не хотіли розмножуватись. Усе змінилося з появою панпана. Уже через півроку після його прибуття до заповідника від нього народилося перше дитинча – дівчинка на ім'я Бай Юн. За 15 років панпан став батьком 30 малюків. Сьогодні 130 із 520 панд у заповідниках – його нащадки. Завдяки йому великі панди перестали бути вимираючим видом.